Шановні учасники урочистого засідання Верховної Ради України, новообраним президентом України Порошенком Петром Олексійовичем виконані усі конституційні вимоги щодо несумісності з посадою президента України. Згідно з поданою ним заявою, Верховна Рада України припинила його повноваження як народного депутата України. Він не обіймає посад в органах державної влади та об'єднаних громадян, не займається іншою оплачуваною або підприємницькою діяльністю, не входить до складу керівного органу або наглядової ради підприємства, що має на меті отримання прибутку. Немає також інших обставин, які унеможливлюють складення ним присяги. Високоповажний Петре Олексійовичу, зараз я вручу вам текст присяги президента України, зміст якої визначено Конституцією України. Прошу вас скласти присягу народові України, поклавши руку на Конституцію України і Перестопницьке Євангеліє, і скріпити її зміст своїм особистим підписом. Не займається іншою оплачуваною або підприємницькою діяльністю, не входить до складу керівного органу або наглядової ради підприємства, що має на меті отримання прибутку. Немає також інших обставин, які унеможливлюють складення ним присяги. Не займається іншою оплачуваною або підприємницькою діяльністю. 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 Не займається іншою оплачуваною або підприємницькою діяльністю.